Парад та шикування спортсменів, піднятий прапор під звучання гімну України. Так стартували 59-ті міжнародні змагання з легкої атлетики «Кубок дружби». Варто додати, цьогоріч з дотриманням відстані, маскового режиму та інших карантинних вимог. Урочисто відкрили турнір 7 травня 2021 року на стадіоні «Авангард» в Ужгороді. Досягти успіху, показати особисті рекорди. І взагалі по сезону, до речі, ці змагання є і відкриттям якраз літнього змагального сезону українського календаря. Я вам бажаю, щоб ви на протязі сезону виконали свої завдання, виконали нормативи на чемпіонати Європи, світу, серед юнаків, юніорів, молоді, досягли своїх успіхів. І саме головне, вам здоров'я і мирного неба над головою. І хочу поздравити вас від олімпійців Луганщини з відкриттям міжнародних соревновань по легкій атлетиці на Кубок дружби. Пожелать вам в предстоящих соревнованиях отличных результатов, достижений, порадуйте своих наставников, ярких вам побед. Вы наша достойная смена, мы вами гордимся. Добрый путь! Турнір організувала Федерація легкої атлетики за підтримки Закарпатської обласної та Ужгородської міської рад, а також за партнерством Товариства вірменської культури краю «Арарат». Подякувати в чергове за те, що доклали максимум зусиль разом із нашою Закарпатською обласною федерацією легкої атлетики за будівництво таких чудових легкоатлетичних доріжок. І це є результат роботи спільної депутатського корпусу, міської ради, обласної ради, федерації. І результатом є те, що ви повинні показувати хороші результати, прославляти наше рідне Закарпаття. Перемоги насамперед самим над собою. Адже саме суворий суперник в легкій атлетиці – це ти сам. Прозвити себе і перемогти себе. Всього вам бажаю. Нехай щастить. Кубок дружби – найстаріший турнір в Україні. Уже майже 60 років поспіль традиційно – це міжнародні змагання. За першість з легкої атлетики зазвичай змагаються спортсмени з Словаччини, Угорщини, Румунії та інших країн. Через пандемію коронавірусу цьогоріч лише одна легкоатлетка з Угорщини взяла участь у турнірі, а також спортсмени з 9 областей України. Понад 300 учасників буде приймати участь в цих змаганнях. Представлені бігові види від 100 метрів до 3 тисяч, біг з бар'єрами 100-110 метрів з бар'єрами і 400, спортивна ходьба і стрибки в висоту і в довжину. Окремо іще еліта України плюс угорська спортсменка, вечором будуть змагання стрибки під музику, але там тільки приймає участь 12 спортсменів. Стрибки під музику – гран-прі зі стрибків у довжину на приз заслуженого майстра спорту Ігоря Тер-Ованесяна. Вп'яте проведуть у рамках Кубку дружби.